Зараз усі українці допомагають ЗСУ як можуть. І спортсмени не стоять осторонь і долучаються своїми силами. Усім привіт, друзі! Мене звати Анна Марія Вдович. І головний герой сьогоднішнього сюжету – Юрій Федечко, який пройшов майже 100 кілометрів заради того, щоб зібрати грошей для військових. Таких людей називають фандрайзерами. Вони займаються зборами грошей на благодійні цілі за допомогою різних заходів. Пан Юрій, який є директором благодійного фонду із янголом на плечі, вирішив пройти за добу 100 кілометрів. Це не просто бажання чи забаганка побити якийсь рекорд. Він мав благородну мету – зібрати кошти для оздоровлення наших захисників після полону. А ще укласти договір з лікувальним центром, щоб допомогти більшій кількості військових. Його мета була зібрати 550 тисяч гривень, щоб допомогти 260 воїнам. Перед марафоном були тренування. Попередньо Юрій пройшов 52 кілометри зі Сколи до Тустані і у зворотньому напрямку – зі Львова до Постомит, а також приблизно 70 кілометрів зі Львова до Гніздищева – місця, звідки родом один із підопічних його фонду. Активіст стартував о півночі зі Львова, а о 6 ранку вже був за 30 кілометрів у Великій Горжані. Станом на 12 годину Юрій пройшов понад 50 кілометрів. Між Трускавцем та Бориславом Юрій потрапив під дощ. Закінчився марафон у селищі Східниця Львівської області. А зараз ми поговоримо з самим Юрієм та більше дізнаємось про його захопливий шлях. Як виникла ідея такого збору? Анна Марія, тобі скільки років? 12. 12, а мені 55. Я хотів, організовуючи цей марафон, розказати про те, що 55 життя так само може бути насиченим, активним і дуже корисним. Що ви брали з собою в дорогу? В дорогу я з собою взяв двох друзів. Це Тарас Ратушний та Христина Кровицька, відеооператор, який зі мною з 12-ї ночі, фактично до 19.00 вечора, супроводжували мене під час того мого марафону. Що для вас було найскладнішим у цьому марафоні? Сталося так, що я дуже багато займався спортом протягом свого життя, і в мене дуже багато спортивних травм. Десь на 40-му кілометрі я відчув, що мене починає боліти коліно зненацька. І так сталося, що от 5 кілометрів практично я постійно якраз за допомогою своїх друзів машина зупинялася, яка їхала за мною, я спирався на неї, робив певні вправи і потім міг знову пройти 300-500 метрів. Після того знову зупинявся і так, оті 5 кілометрів, тобто це такий певний перехідний момент, вони мені допомогли витримати. Чи плануєте ви ще щось подібне у майбутньому? Звичайно, що планую, тому що я прочитав книгу. Виявляється, що для того, щоб довго прожити, потрібно мати обов'язково в житті мету. Якщо б я зараз 55 років пройшов ті 100 кілометрів і потім сказав, а що далі? А далі вже можна йти на пенсію, відпочивати. Ні, в нашій країні такого точно не вийде, тому ми маємо йти до перемоги. І дуже важливо, власне, у цій акції було йти. Так як ми збирали кошти для реабілітації ампутованих важкопоранених хлопців і жінок, які повернулися з російського полону, мені здається, що для них поняття «іти далі» дуже важливе. Тому от чому я йшов, для того, щоб і їм показати, що і в 55 років, і в 60, і після полону, і після ампутації потрібно йти далі. Юрій Федечко вважає, що благодійність – це те, чим повинен займатись кожен. Навіть попри те, що буває важко. Адже для когось ці гроші – ціна здоров'я і життя. Усю відстань 95,5 кілометрів він подолав за 20 годин і зміг зібрати 410 тисяч гривень. Ми теж закликаємо вас, любі глядачі, вести здоровий спосіб життя та долучатися до бігу заради добрих справ та донатити для наших військових. Дякуємо, що були з нами. А мене звати Анна Марія Вдович. До нових зустрічей. Па-па!